А це я у себе на роботі. Порадили, щоб вони гортензії посадили у таку затінку під домом. Ніби їм сподобалося місце. Так прийшли, я не знаю, хто олені чи зайці поїли. Ось вам і вихід. Якщо місце гарне для них, так тварини не дають їм жити. Ось цей кущик був гарненький, рясненький, от таких рожевих квіточок. Все під'їли. Залишилася одна. Вони і цю з'їдять пізніше. Ну і як спасатися? Як земля не підходить, то звірів багато. Хіба що треба загороджувати сіткою якоюсь, тоді вони будуть рости краще. Всім привіт і здоровенькі були. Я з роботи. І крутиться у мене в голові отака тема. Чи є ідеальні люди? Ну, точно нема. Судячи по всьому тому, що то робиться, ніде нема ідеальних. Навіть там, де мир, не тільки там, де війна. Тут, де я працюю, ніяк не можуть знайти ідеальну cleaning lady. Жіночку, яка прибирає. До них прийшла уже четверта. І три з них буквально останні два місяці. Перша була майже два роки. Ну і щось там, щось їй, я не знаю. Вона, правда, не сказала причину. Спочатку щось вона хворіла, потім вона не могла ніяк графік свій налагодити, і потім в кінці кінці вона не прийшла. Потім прийшла наша одна жіночка також, щось не підійшла. Потім прийшла полька раза три, також вона за полькою щось там знайшла. Я їй кажу, слухай, ідеальних прибиральниць нема, так як нема ідеальних нянь, так як нема ідеальних, я не знаю, людей нема ідеальних. Повар, шеф-повар також може пересолити страву, може пропустити десь кістку у рибі. Комп'ютери помиляються, чому людина не може помилятися? Ну і прийшли сьогодні дві прибиральниці. Ну і також, щоб сказати, що все ідеально, я не можу. Я їй кажу, це то, що я тобі казала. Прискіпатися можна до любого. Мені так здається, що просто треба сприймати це все якось так, знаєте, легше. Як тут кажуть, take it easy. Одна там не витерла, друга там не витерла, третя там не пройшлася. Тут кажуть, що ніхто не роблять в хатах deep cleaning. Deep cleaning – це глибоке таке, знаєте, прибирання, як генеральна уборка. Та й генеральна уборка у нас колись також була не така, знаєте, інтенсивна і не така, блін, бездоганна. Все рівно щось там мусило бути. Тут, правда, люди тут платять гроші і хотілося б, щоб, ну, менше було якихось пропусків, знаєте, таких недоробок. Тим більше прийшли двоє. Дві молоді дівчини, я так знаю, по їм до 40 років. Гарно увихалися. Єдине, що мені зразу не сподобалося, що вони дуже голосно говорили. Ніби, знаєте, ніби в себе вдома. Діти маленькі, дитина спала, вони її розбудили. Дуже такі були якісь гучні, незрозуміло з яких причин. І я, коли приходжу в нову хату, стараюся бути тихенька. Потім я можу показати себе, свій характер. Ну, на перших якось годинах зустрічі стараюся бути така, нижче трави, тихше води. А ці якось так навпаки. І вже мені, знаєте, це мене якось так насторожило. Якась така фамільярність у них вже була. І все рівно, і після них
я кажу, що після них також не було ідеального прибирання в дитячих кімнатах навіть. Я у дорослу кімнату навіть не заходила. В дитячих можна було би причепитися, як треба було. Можна. По-перше, не беруть вони баснословні якісь суми, я розумію. За раз, два, три. За три спальні, четверта в бейсменті. Ну і за дві великі кімнаті, дві лівінг рум і кухня така велика. $140. Ну, такі ціни. Хтось може брати 150. Хто приходить зі своїм ганчір'ям, зі своєю хімією, а хто бере хазяйську? Ну, побачимо. Побачимо, як вони закінчать в долині. Завтра поговоримо, що з того буде. Просто, знаєте, є люди, які до себе так розполагають, які тобі ніби підходять. Навіть ти їм можеш прощати ті всі недоробки, просто вони тобі подобаються як люди. Можливо, вони не професіонали в своїй справі, але як люди вони тобі підходять. Тому отако і спрацьовуються люди. Я їй кажу, як же я в тебе тут так залишилася, наскільки? Як ти мене ще не вигнала за ці роки? Третій рік пішов. Вона каже, ти це інша справа. І я вже, знаєте, починаю за собою також такі іноді хвости підтягати, тому що різне буває. Часом, давайте я вас переключу на дорогу, що ви дивитеся на мене, правильно? Так от, я кажу, що ідеальних людей нема. Але можливо терпіти людей, якщо вони люди. Якщо вони людяні, якщо вони виховані і поводяться, і ведуть себе як треба. А якщо люди не, як сказати, ну не по душі тобі, то можна знайти ганч завжди і всюди. Я сама така, я можу знайти ганч чим хочеш. Тому я ніколи не йду працювати прибиральницею, бо я буду ту хату лизати і лизати і лизати, бо я буду знати, що я не ідеальна. І це дуже погано. Треба любити себе, треба вірити, що ти краще за всіх. Ну, але вже як є. І я впевнена, що з нормальними людьми ніякі недоробки не страшні. Але якщо ти працюєш з людиною, працюєш, і вона просто тобі потім починає якісь козні витворяти, якісь, знаєте, робити такі справи, які тобі не зрозумілі, чому вона так поводиться, знаєте, то тоді навіть би та людина була ідеальна, з неї справи мати не хочеться. Я впевнена, що я сама не ідеальна, я це знаю. Чому? Тому що інколи лишається якась тарілка немита після дитини. Якась там салфетка чи що після дитини. Я розумію, що я скорше дам перевагу дитині, ніж тій салфетці чи тій тарілці. Потім, коли все заспокоїться, я до неї вернуся. Ну, але десь комусь також може не сподобатися, чому ця тарілка чи ця салфетка лежить тут більше часу, як положено, як потрібно. Я стараюся бути ідеальною. Я ніколи не йду додому, коли не мита та тарілка і не прибрана та салфетка. Я стараюся прибирати іграшки за дітьми. В своїй більшості тих іграшок я стараюся прибрати. Хоча діти завжди є вдома і вони завжди граються. Ну, хоча б, щоб не були розкидані по всій підлозі. Так що всі ми не ідеальні. А що ви думаєте по цьому поводу? Чи ви ідеальні? Чи, може, знаєте ідеальних людей? Чи, може, ви таких бачили?
чи може вам траплялися зовсім не ідеальні, але з якими можна жити і працювати, з якими можна налагоджувати стосунки. Кукурудзи наші, дивіться, вже мають шульки, вже є кашка. На горі вже цвітуть дві цвіки до 5 метрів і цей. Огірочки. Дивіться, навіть один уже помідор є, це перший. Ось. Якісь бідоськани. Щось вони їм тут тісно чи що. Помідори великі, гілочки ламаються, падуть до землі. Шкода. Є трохи огірків, можливо, будемо щось солити. Ось, дивіться, який красунчик. Ось такий, ось ще один. Трохи є. Ми не встигаємо це все, правда, їсти. Ось тут ще, дивіться, який гарнюський. Це вже 5. Це вже 5. Дивимося далі. Густо тут. З телефоном не полізеш. Ще мають бути, я бачила. Виноград. Дивіться. Я була в шоці. Дивіться, у нас уже і кадиня тут є. Бачите? Бачиш? Бачу. Які ягідки. А диня, я не сподівалася, що вона вже буде. І така велика вже. Ну, заховалася тут у листі. Така вже як головка. Вони мовляти. Це самосійка? Самосійка, я не знаю, звідки вона тут взялася. Да. Будемо мати і кукурудзи, і диню. Вітер якийсь піднявся, Степан виноград відв'язує, тому що він розлітається в різні боки. Прийшла кецька. Степан там їсти їй дав. Вона занюхала і прийшла. Але чомусь не бачимо малого. Вона довго чекала. Побачила, що я тут боялася. А потім таки насмілилася і прийшла. Їй пахне то, що там є. Степан дав якогось їй м'язка, ще там щось. Він їй прибагає добренького, але не видно малого. Чи вона забрала малого? Десь переховала? Чи щось з ним, не знаю, сталося, чи хтось забрав, може. Тому що тут він уже не виходить. Але вона пам'ятає, що їй тут давали їсточки і сюди приходить. На слідуючий рік знову потомство сюди приведе. Наш урожай на сьогодні. Один я з'їла. Будемо квас.